Сухий чагарник, випалена сонцем трава, майже голі дерева і трупи рідкісних тварин. Це результат посухи в Кенії, найбільшої за останні 4 десятиліття. З червня по вересень тут померло 40 рідкісних зебр-греві. У дикій природі їх залишилося всього 3 тисячі, більшість живе в Кенії. Коли що 3 місяці втрачати 40 зебр, то що ж залишиться від популяції? У національному заповіднику Самбуру рейнджери працюють день і ніч, заготовляють сіно і годують зебр. Суху траву поливають патокою, сіллю і кальцієм. Це додасть поживності, але не врятує всіх тварин від голодної смерті. За мною стоїть стадо, яке ми підгодовуємо. Там багато лошат, а також самиць, що годують. Якщо їм не допомогти, то в них навіть не буде молока для дитинчат. Тоді лошата не виживуть. На півдні Кенії така ж сумна картина. У вересні тварин померло 8 разів більше, ніж зазвичай у цей період. Також рейнджери не дорахувалися 50 слонів. Якісь загинули, а якісь зникли. У смерті слонів винна не лише посуха і браконьєрство. Деяких було вбито списами чи застрелено, водночас бивні на місці. Експерти вважають, що тварини наблизилися до сіл, тож люди на них напали. Через посуху і надмірний випас худоби середовище проживання слонів зменшується, тож тварини в пошуках їжі приходять до сіл і з'їдають посіви. Наступний сезон дощів має розпочатися в жовтні. Якщо опадів не буде, ситуація стане критичною.